Страшна війна прийшла на українські землі. Війна Росії проти України, яка принесла розруху, кровопролиття та перекреслила мрії багатьох людей. Відважні українські воїни стали символом гідності. Кожен з них вчинив подвиг, повставши проти насилля та несправедливості, віддавши життя за нову, відроджену Україну. Саме їхні подвиги надихають сотні тисяч українців на боротьбу з російською агресією і дають віру в нашу перемогу.